Три дні у фізкультурно-спортивному оздоровчому комплексі Прикарпаття проходили ігри відкритої першості районної дитячо-юнацької спортивної школи з міні-футболу. Участь у змаганнях взяли команди школярів віком від 13 до 15 років. Загалом у турнірі змагалися понад 60 юних футболістів. Про перебіг першості далі Богдан Малецький. Щодня на спортивний майданчик фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу Прикарпаття виходило 5 команд. Юні футзалісти виборювали першість в іграх між собою. У перший день турніру змагалися наймолодші учасники першості. Тут не було рівних команді Корнича. Вже наступного дня в бій вступили на рік старші спортсмени. Пальму першості вибороли турківські юні майстри м'яча. А от найстарші юнаки грали третього дня змагань. Знову перемогу вибороли футзалісти з Корнича. Це ще раз підтвердило високий клас корницького футболу. Загалом по два потрапляння до трійки призерів, окрім корничан, мають ще й турківчани, ліснохлібиченці та печеніженці. Саме в цих населених пунктах активно розвивається міні-футбол та й загалом великий футбол. Всі переможці та призери отримали призи від Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи та фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу Прикарпаття, а також від районної державної адміністрації. За результатами першості визнано кращих гравців у різних амплуа. Тепер юні спортсмени готуються до наступних змагань. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подія НТК».